Інтенсивні опади, різке підвищення температури у лютому цього року призвели до того, що крига у верхів'ях річок почала руйнуватися і рушила за течією. Деякі льодові брили сягали зросту людини. Епіцентром стихії в лютому стало село Бронька Єршавського району. Там льодові брили через затор, який утворився на річці Ріка, вийшли з берегів і понеслися на людські оселі. Пішов криголам і маємо там залізнодорожний міст, де узкоколійка йшла, там маємо міст залізнодорожний. На тому мостові зупинилася вся крига. І вона метрів 200-300 до тамтого верхнього моста, якби став кригола. Вночі, в 4-й годині, був самий пік, бо пішла, якби надійшло ще більше води. Та ту кригу, що стояла десь метрів 300, воно її десь метрів 100 підняло і кинуло якби на ці будинки. Тоді тут було страшно. З будинку пані Марії нічого не лишилося, а саму жінку із зруйнованої хати вдалося врятувати тільки надранок. А от тварини не вижили. Рано прийшли з сусідом там, та якось прирвали, а де? Я там негарна була між кригу еставати. Та пакня якось взяли та потягли. Так прийшлося, це закрили. Куди я була вийшла? Ви не могли вийти, так? Малий той старший син прийшов із там сусідом мірним, та витягли нясяк. Я думала, що я до рани здохну там. То йшла нараз кригу бихало. То тут кабу були пробили на мості, то тобі було не було всякого. Бо вони кали по телевізору з ним. Та у півночі і збивали там по лимаках, а той не прийшов. А й прийшов рано, як вже спелося на тій мості, вода ся урвала, та й крига за ним. Ото все, ні, туалет принесли, попик, все. Так. А будинок відразу почало? Ото нараз так бухнуло, я ся напутала. Туди з другої сторони, туди з тої сторони, а далі вже в 7 годин і все впало. Льодова стихія зруйнувала будинок і пана Івана. Меблі, домашні речі, одяг, побутова техніка – все пішло під воду. А стіна на будинку не витримала та завалилася. Уже все було – газ, вода, світло, баня, стиральна машина. Дожив би, якби не це сталося, вже куди далі. Дожив би, вроді, так, у сільській місцевості таких багато ще хат, що ще б вона мене видержала і видержала. Старість літ думав доживати в оселі, де все життя прожили спокійною дружиною, дітей у подружжя не було. Однак з будинку чоловіка залишилися тільки одні руїни. Крім двох зруйнованих, повністю будинків завдала шкоди тоді стихія і ще 25 дворогосподарствам. Постраждала також місцева пилорама та дитячий садочок, де виховувалося більше 70 дошкільнят. Це єдиний дитсадок у селі. Дуже багато шкоди завдало. Знищено, дуже багато у нас знищено твердого інвентаря, ліжка, особливо столик, то все, що в нас так, шкафчики для роздягання дітям, підлога теж вся замокла, і потрібно було всю викидати. І добре, що виділила нам обласна, область виділила для нас 550 тисяч гривень для капітального ремонту. І замінено в нас і двері, і вікна, бо то, як річка, як уже влилася у садочок, то потрібно було і двері ці вибивати. Минуло 7 місяців після стихії. У дитсадку вже завершують ремонтні роботи. Після льодоходу заклад всередині довелося ремонтувати повністю. Що сільської ради ми надали їм 28 на вікна, 22 ще пропонуємо 50 тисяч, щоб їм інтерес купили і... Районна адміністрація, з районної ради, з цієї комісії, теж дають 55 тисяч гривень, щоб закупити цей інтерес, щоб запустити цей садочок. В тому числі 550 тисяч гривень надали з обласного бюджету, щоб так більш-менш зробити косметичний ремонт і встановити, щоб можна діти в таких більш-менш умовах могли відвідувати цей дитячий садочок. Тут вже встановили нову підлогу, металопластикові вікна та двері. Відремонтували усі приміщення у садочку і вже незабаром хочуть його знову відкрити.
Ремонт проведено. Застелено підлогу всю, побілка, поштуковано все, стіна, плитку нам поклали на кухні, в рукомийних кімнатах. На даний час буде до 70 дітей. А так буває у нас і 80 дітей, група переповнені дуже. Допомогли і жителям, в яких були підтоплені будинки внаслідок стихії. Усього таких дворогосподарств у селі 25. Кітам найбільше пострадавши, то він отримав 40 тисяч гривень, далі 30, два з них 20, четверо по 10, всі інші по 5. Це що з обласного бюджету з 1 мільйон гривень. І так само вони отримали по 7, по 5, по 3, по 1000 гривень, що було з районного бюджету. Окрім грошової компенсації, отримали селяни і продукти харчування та одяг. І була у нас допомога із гуманітарки на сільській раді, там давали продукти і давали одежду і продукти всякі. І одна у нас була з Червоного Хреста допомога, теж давали. Постраждалим всім трьом хатам, що були, давали більше, а нам трошки менше давали. Ну, давали. І сахар давали, і гречку давали, і макарон, і цукор, і одіала давали. Ну, а цим давали ще більше. Там і розкладушку дали, і постільно і давали все всім, що постраждали. Найбільшу грошову допомогу у селі отримали люди, від яких льодохід зруйнував будинки. Пані Марія отримала більше 393 тисяч гривень компенсації від держави, а пан Іван – більше 371 тисячі гривень. Виділи кошти конкретно Чигіль 393 тисячі гривень, 903 гривні, Кікал Іван Ілліч 371,097. З цим решта там по категоріях ми розклали 40, 30, 20, 10 і 5,5. Це тобто 1 мільйон гривень з обласного бюджету і 120 тисяч гривень дав районний наш. Зараз обоє людей проживають у іншому місці, де придбали собі нове житло. Наш сусід зараз проживає у Ужгороді. Там знайшов собі, купив собі однокомнатну квартиру, проживає у Ужгороді. Ну, а тут приходить на своє місто. Скучно йому за нами всіма. Прожив тут у дитинства, все, ну, а прийшов на старі роки йти туди. Ну. Пані Марія, яка також лишилася без даху над головою, з родиною придбала будинок у іншому населеному пункті. А все, що нагадує в селі про нищівний льодохід – це руїни, які лишилися з будинків. Ми запитали у сільського голови, чи захищені жителі Броньки, через яке протікає гірська річка, в майбутньому від подібного лиха. Нереально, тому що воно могло бути в будь-якому місці, тому що були великі морози, потім різка оттепіль, від цього не можна захиститися. Але там, як затор створив один із мостів цього залізної колії, річка – це наша ріка, вона опирається в Боржаву. Коли Боржава йде сильно, то вона не дуже дає потоку в нашій річці, вона там в три рази більше, розумієте? Це якраз по весні, вона також спирала це все. Ну і плюс ці два моста. Місць не можна розібрати, тому що це сполучення Свалява і Ршава. Цього не можна навіть робити, тому що не буде з'єднання. А той залізний міст, просто я думаю, що відбойник. Ми так вивчили, можна відбойник поставити, якщо це поможе. Щоб відбійник був, щоб воно чи ламало, як криголом, щось таке, не знаю. Такого льодоходу закарпатці ще не бачили. Тож, поки не настала зима, у селі вивчають питання, що можна зробити для того, щоб в майбутньому захистити місцевих жителів від криголаму та підтоплень.